своїх інтерв'ю ви казали, що ворог застосовує нову тактику терору, гатить по навчальних закладах, та що Росія в такий спосіб прагне посилити психологічний терор. Поясніть, на вашу думку, чому росіяни можуть вважати це логічним з огляду на те, що обстріли відбуваються вже упродовж останніх років? Чому саме такі цілі, наприклад? Ну, справа в тому, що терор, він же ж іде в поєднанні, розумієте? Росія і російські спецслужби, і ГРУ, і не тільки, дуже довго навчалися методам психологічної війни. У нас це зараз тільки виходить на масштаби, на рівень. Але в нас, на жаль, це було деякий час недооцінено, а це дуже серйозне поле бою. І чому зараз це все з'явилося? Чому цей терор почався виток? Я не кажу сам терор, я кажу цей виток, цей етап терору розпочався саме зараз. І я поясню, цей етап терору розпочався через те зараз, що фактично він розпочався тому, що саме зараз у нас пішла така хвиля, в тому числі в інформаційному просторі, різних заяв, різних уявлень про Покровський напрямок, хвилювання, емоції. У нас дуже багато повідомлень від західних медіа про те, що вже треба готуватись до оборони Дніпра, про те, що все посипеться і так далі. Ну, я такий час від часу читаю, і вони раз в кілька місяців обов'язково загострюються. Ця істерія інформаційна так само. Потім у нас сталися події, пов'язані такі, як загибель пілота, на превеликий жаль, трагедія, і втрата F-16 літака. Потім почались дискусії про те, що а Курська операція, чи це дарма, чи ні. Це ж те, що обговорюють, в тому числі і з подачі західних медіа, і тут у нас дуже багато. Навіть, знаєте, повідомлення про те, які з'являються, наприклад, в мережі, про те, що от аварія на Південно-Українській АЕС. День це говорять, а потім Енергоатом це спростовує і каже, а хто це, власне кажучи, сказав. І чому? І звідки така інформація? Це не робила держава, державні органи. І це все створює що? Це все створює таке тло загальне, сумнівів, пригнічення, якоїсь демотивації. Росія це все аналізує. У них сидять аналітики, які моніторять цей інформаційний простір, які розуміють, що в цей момент потрібно що зробити? Потрібно посилити хвилю терору. Для того, щоб ось цей весь негатив, який формується, чи, скажімо так, фон поганих новин, яких стає дуже багато, для того, щоб їх ще підсилити обстрілами. Плюс їх підсилити обстрілами не просто так, щоб вдарити по цивільних об'єктах. На превеликий жаль, дійсно, за час повномасштабного вторгнення, а в деяких місцях ще з 2014 року, де був так званий «Руський мір», ми бачили вже багато чого. І, на жаль, те, що стосувалося агресії, в першу чергу, проти цивільних наших громадян, воєнних злочинів, злочинів проти людяності, які вчинав Кремль і Росія. Але зараз вони ще й роблять показово певні речі, які мають, на думку от якраз там їхніх спецслужб, що вони мають на меті зробити? Спробувати вкинути розбрат, спробувати посварити між собою. Для цього що було потрібно? Для цього був потрібен удар по Полтаві. Для цього що було потрібно? Для цього треба було одразу вкинути в російський сегмент соцмереж. А я це відстежував, як це все пішло звідти, як вони почали писати про те, що там українські мобілізовані, потім курсанти, потім ні, там була рота безпілотників, потім ні, не рота тих, хто вчиться на безпілотники, а цілий батальйон уже. Потім як вони почали писати, що там понад 100 загиблих одразу. І це ж все, а потім це все переходило до нас. І у нас почалося, замість того, щоб в цей момент все ж таки спокійно подивитись, ну, наскільки можливо, тому що люди загинули. Але з точки зору того, що зрозуміти, що стоп, в першу чергу прилетіли російські іскандери, що це зробила Росія, а тоді вже давайте сядемо і всередині розберемося, після того, що найменше, коли хоча б завали розберуть і дістануть, можливо, там ще живі люди є. І тоді ми вже будемо обговорювати в подальшому розслідування, кримінальні провадження, є кого притягнути до відповідальності за якісь дії, які не мінімізували, можливо, жертви, немає. Це все для цього все є слідство, і воно зараз працює. Але це теж Росія використовує. Потім вони почали дійсно бити в Сумах, вони вдарили двічі по навчальних закладах. Потім атака по Львову, так само цивільні об'єкти.
це чітко видно і зрозуміло, в принципі, куди, де вони намагалися поцілити, і поцілили фактично по житлових будинках. Потім дивіться, що обов'язковим елементом всіх цих атак є намагання дістатися до центра міста. Чи то Харків, треба вдарити по центру міста, створити картинку, чи то Київ, атака, яка відбувалася 2 вересня. І мета, ціль цієї операції ставилася фактично, ну, ми розуміємо прекрасно, мета цієї операції була в тому числі створити картинку. Вони ж теж хотіли вдарити, тільки у них був задум ближче до центру урядового кварталу силових відомств туди. Ну і незмінно є в них одне підприємство оборонної галузі, яке вони постійно намагаються вразити і постійно стверджують, що там щось відбувається. І тому треба створювати картинку відповідно. Тому це виток терору. Плюс, крім цього, курська операція. Алаудінов, отам, який взяв на себе певний час роль спікера, він говорив, якщо пам'ятаєте, він в інтерв'ю китайським медіа сказав, що 2-3 місяці СВО закінчиться. І він фактично видав в тому числі плани Кремля, ну, які там десь по чутках спустилися до нього і до його рівня, які йому стали Але, відомі. Але, пане Олександро, він тоді так. якраз повторив, якщо не помиляюсь, слова Кадирова, який про це сказав буквально так. декілька так. тижнів на той так. момент. Тобто виходить, що так. Кадиров ще до Курської операції про це сказав, а потім Алаудінов, побачивши Курську операцію, це повторив. Ну, тобто тут така якась... Але той момент найголовніший. Алаудінов вже ж це ж не стратег і не 7 п'ядів во лбу, щоб розбиратися в ситуації. Він просто, він що почув, то і видав, в принципі. Uh-huh. Ну, якби, ну, тобто, це такий рівень, знаєте. Ну, тобі сказали, ти робиш. Ну, от і все. Тобі сказали сказати, ти кажеш. От приблизно так. І він видав плани. Чому? І чому плани були? Дивіться, Курська операція ці плани порушила. Просто Алаудінов цього не зрозумів. І не зміг про це сказати. А Кадиров, можливо, зрозумів, можливо, і ні. Ну, я думаю, зрозумів, тому що Путін до нього поїхав, і, можливо, вони й про це говорили. В чому була суть? Суть була в тому, що десь до середини листопада російський наступ має тривати на Донеччині. Навіть не до середини, навіть до початку десь листопада він має тривати, по кінець жовтня на Донецькому напрямку. І фактично, що в цей момент має відбуватися? Цей момент, фактично, поки він триває, мало відбуватися деморалізація, як вони думають, досягнення певних успіхів російськими військами. І на тлі публікацій в західних медіа і такому тренду, який був, наративом про те, що українські війська обороняються, війна йде до позиційної фази, а отже треба буде сідати за стіл перемовин, приймати якісь умови, навіть не миру, а компромісного перемир'я, замороження конфлікту і так далі. Росія думала, ну, зараз Путін розраховував, от десь так, можливо, можна і закінчити цей етап СВО. Етап. Не всю війну, просто етап черговий, який потрібен буде потім Росії для того, щоб накопичувати сили. Але тут Курська операція, яка все зіпсувала. Зламала повністю от весь план, задум Путіна, який був на це. От вони щиро думали, що все вдасться і закінчити, навіть, можливо, без взяття Покровська, але на підходах до Покровська, фактично, і подати це як велике досягнення, щоб потім з часом певний період там, це спробувати розморозити і вже захопити, і рухатися далі. На Запоріжжя, можливо, на Дніпро, на Херсон, які б були задуми. Курська операція це ламає. Відповідно, що? Відповідно, знову ж таки, ми переходимо до чого? До того, що Україна не здається. А Путін розраховував, що зараз Україну будуть дотискати вони на полі бою на Донеччині. Думав, що Захід займе позицію таку, як він дещо займав під час битви за Авдіївку, що так, ми підтримуємо Україну, але ж, ну, можливо, там шансів не дуже є. А зараз все змінилося, і Захід знову каже, та ні, треба підтримати Україну. Курська операція це ламає. І ця стратегія працює. І отже ж недавно Путін сказав, на 1 вересня, коли він дітям там мізки промивав, розповідав там абсолютно для них, я думаю, незрозумілі речі, але він же ж це не для них говорив, а щоб його почули інші. І він сказав про те, що, ну так, як він сказав про Курську операцію, треба бандита вигнати, так? За приділи, а потім сість за стол, переговорив з признанням реалій, ну, які є на полі бою, це традиційно.
Тобто він знову ж таки говорить про те, що, і зверніть увагу, яке роздвоєння. Місяць пройшов, місяць проходить, спочатку заяви всі з Росії, жодних перемовин не буде, вони неможливі. Навіть щодо полонених, через день кажуть, ні, давайте провідемо обмін полоненими, тому що побачили, скільки Україна взяла строковиків російських, а це для них чутливе питання. Тут проходить час, Лавров з Пісковим кажуть, перемовин неможливо, Путін теж каже, проходить 3 тижні, він виходить і каже, та ні, давайте вже, тому що, ну, але на російських умовах. Але він бачить, що ну вийшов, відповідає йому президент Зеленський, український, в інтерв'ю NBC. І каже, ну ні, ми будемо утримувати території в Курській області, як би там не було, це елементи нашого плану перемоги. І він бачить цю тональність України, бачить, що Україна не посипалась попри удари по цивільних об'єктах, попри там удари по енергетиці, попри те, що виникають перебої час від часу з електроенергією, там і так далі, і так далі. Багато є питань. Все це зрозуміло. Він бачить, що ні, до чого треба переходити в рамках цієї стратегії, цього контрудару, який Росія наносить, до терору. І от час від часу ось ці витки, вони спалахують і, на жаль, будуть спалахувати. Тому що коли Росія не бачить і коли Путін не бачить жодного іншого виходу і не може досягти цих цілей на полі бою, які ставляться, не може зламати український опір, він намагається це зробити саме так. Ну, я вам скажу, що авторами теорії про масові бомбардування взагалі був автором італієць, який пропонував цю стратегію Муссоліні. Потім Німеччина брала собі на озброєння, потім їм це не допомогло під час Другої світової війни. Тому що Німеччина взяла це на озброєння з точки зору бомбардування Лондона. Ну от вони вирішили, що можна буде бомбардувати Лондон, і Лондон буде в темряві. Там реально люди жили практично в укриттях дуже часто, як у нас іноді трапляється в деяких особливо містах, які наближені до фронту чи Росії. Але це не спрацювало. Ну зараз Путін хоче довести, що ні, це чомусь має спрацювати, і неодмінно ця тактика, вона дасть результати, неодмінно десь оцей один із чергових витків терору має спрацювати на повну деморалізацію населення, на втому і так далі, коли навіть не заклики, а настрої в суспільстві, не те, що це мають бути обов'язково якісь акції протесту, а якісь настрої про те, що люди почнуть говорити, писати в соцмережах і так далі, мають почати змінюватися. І тоді, якщо Росія побачить, що ці настрої можуть змінитися за задумом Росії, мають включатися фактори подальшої внутрішньої дестабілізації через їхніх якихось агентів впливів, зрадників, колаборантів, на соцмережі і так далі, і так далі. Дуже багато технологій, які вони намагаються використати, на щастя для нас, до цього вони були безрезультативними. Ну, сподіваюся, що і далі буде так само. От ви кажете про терор, що він саме вдався зараз. Ну, дійсно, насправді, за ці на третій рік вже бачимо, що він не завжди навіть прив'язує це до чогось, просто може вдарити, коли йому заманеться, або коли ні з тієї ноги, можна сказати, встане. Бачу просто повідомлення про те, що в російських ЗМІ писали, що енергетики пророкували там в'ялові відключення електрики по всій Росії в проміжку з 25 по 30 роки. У них нові оцінки дефіциту генерації в Росії. І, власне, кажуть, що ризик відключення енергії, зокрема, в Краснодарському краї, залишається дуже високим. Сьогодні ж Путін на якійсь нараді у Владивостоці, куди він там поїхав займатися дуже важливими справами і дивитися на кораблі, сказав про те, що йому потрібна доповідь стосовно відключень світла там. Ну, тобто, людина розуміє, що чекає росіян взимку? Чи він удає, що він намагається щось зрозуміти? Як ви вважаєте? Ні, його не цікавить. Його не цікавить доля його посполитих. Я абсолютно рівно жодним чином. В підтвердження цьому можете, ну кому це цікаво, просто може знайти відео спілкування Путіна, коли він ще робив прямі лінії. От пам'ятаєте, коли йому дзвонили, або там... Ну, справжні відео, ви значить, маєте зібрали на увазі. Так, зібрались якісь люди, там із мікрофоном хтось підходить в Омскі, там во Владивостокі, там в Петербургі і питає. І от я дуже добре пам'ятаю ось це питання про водопровод в Пскові. В Пскові грязна вода, нету води.
Або вона грязна, і все. Я пам'ятаю ось цю його міміку, і як йому це бридко було слухати. Він сидить і думає, ну от, я ж вам тут розказую про те, як ми Штати будемо стримувати, як ми Європу завоюємо, як ми тут імперію побудуємо, а ви мені про водопровод в Пскові? Ну, і він начебто ж, типу, він з народом, типу, продемонструвати, що я ж такий тут відкритий, я вас слухаю, ну, знаєте, там, ну, я послухаю. Але це його те, що називається російською мовою по відношенню до нього, якраз можна сказати, тяготіт. Це йому важко, для нього це важко. І тому його це мало цікавить. Але в той же час треба сказати, що у них не так все просто, і в нього не так все просто, тому що він зараз поступово намагається формувати довкола себе оновлену еліту, так звану еліту, із покидьків, які якраз є так званими героями СВО. Тобто він, по-перше, що він робить? Він дає амністію тим, хто десь воював і вижив, і так далі. Потім вони повертаються в свої міста, грабують далі там і так далі, але це нікого не цікавить. Для них Путін стає авторитетом. Друге, він поступово починає чистити лінію Міністерства оборони, силовиків, і він почне туди заводити, от те, що там звільняє Білоусов, те, що там у них чистки, арешти. Він почне підтягувати туди якраз ось цих людей, які були ноунеймами від до цього відверто, про них ніхто не чув, але вони будуть заходити з поля бою. Він шукає опору от серед цих, і він шукає от якраз серед тих, хто там воював, десь все, причому не обов'язково там мобілізований, навіть контрактник і так далі, і він їх намагається підтягувати. Тобто, що він робить? Він робить альтернативну народну підтримку. Це ж все виходці із народу, він скаже. Ну так я ж їх підтримав, я їх підвищив, я їх втягую, вони зі мною тут, я їх приглашаю во дворці, даю награди і так далі. І тому він формує альтернативну народну підтримку, причому силову. Ті, які воювали, і ті, які бачать, що їх зараз підтягують, на противагу тим, хто там буде говорити про відсутність електроенергії, чи буде задавати питання, де наше правительство. І плюс, але при всьому цьому все ж таки, він почав більше остерігатися і боятися. І це дуже характерно. Його візит в Грозний, зустріч з Кадировим, те, що він там кланявся Кадирову-старшому пам'ятнику, відвідував мечеть і так далі, університет спецназу імені Путіна. Це ж теж спосіб знайти опору, силовий блок для себе у вигляді своєї преторіанської гвардії, якою він сприймає якраз, от, власне кажучи, безпосередньо так само кадирівців. От, власне кажучи, ось так, я думаю. Тому те, що це зараз відбувається в Росії, світло, інші техногенні катастрофи і тому подібне, це все добре. І це все буде мати накопичувальний ефект, безумовно. Ну, просто він може поступово, він може розтягуватися, він може не призвести обов'язково до одномоментних наслідків, таких, як нам би хотілося. Але це, звичайно, має певний накопичувальний ефект. І це, до речі, для тих, хто дуже багато, особливо на Заході, розписує, графоманить, пише дуже великі матеріали і статті про начебто велич Росії. Знаєте, яка вона велика, яка вона сильна, яка вона там потужна і тому подібне. Ну, власне кажучи, багато що демонструє, що це зовсім не так. Ну, Росія велика за площею і об'єктами, так, які треба демілітаризувати, це абсолютно точно. Тут от якраз згадали за підхід Путіна. Бачив статтю від Інституту дослідження війни про те, що у Путіна не змінилося стратегічне мислення навіть після Курської операції і, я так розумію, на тлі обстрілів його країни. Тобто, типу, та ж сама Курська операція, вона так на оперативному рівні якось впливає на ситуацію, зокрема на фронті для Путіна, але глобально він залишається при своїх якихось там думках, якщо вони якісь були. Чи згодні ви з цією тезою, чи якось свою маєте? Бачите, в чому ситуація? В тому ситуація, що от дуже часто у нас лунають, знаєте, там тези про те, що Росія і Путін хоче окупувати Україну, щоб потім з українців брати в армію і далі піти на Європу і так далі.
Ну, там от за такого сценарію. Можливо, це було би і так. Але він настільки одержимий питанням, от взагалі, можливого демонтажу української держави, що його цікавить тільки це. Тобто, ну, ви знаєте, як діяли різні там окупаційні влади, вони заохочували до співпраці когось, вони там когось намагалися, а він навіть не хоче, тобто він не шукає. Він шукає зрадників якихось колаборантів з українського боку, але це ж ситуативні речі, там, знаєте, які, на жаль, закінчуються дуже погано і трагічно. Але от він одержимий саме цією ідеєю позбавити Україну державності, і так, вона в нього є, тому що цю одержимість дуже важко зупинити. І коли людина... Але є інший фактор, в цьому є плюс, я навіть можу його знайти, я поясню чому. Тому що коли ви чимось надзвичайно на чомусь зациклені, в поганому сенсі, не в хорошому сенсі, зациклені на чомусь, одержимі чимось, іноді навіть з таким чимось маніакальним, тому що це така риса, вона притаманна якраз маніякам в кримінальних злочинах, і от чимось маніакально одержимі, це означає, що ви таки допустите помилку. Тому що постійно думати тільки про одне – це значить упускати. А в Росії дуже багато проблем, ми тільки що з вами говорили, і це тільки частина. А там є дуже багато внутрішніх, там абсолютно різне суспільство, воно складається з різних народностей, з різних національностей. Це абсолютно різні люди насправді. Скільки Путін не кричав «я русський», там, «хоч я чуваш», «татарін», «тивиніс» – ні. Нічого насправді цього не відбувається. Більше того, подивіться, от я кажу про помилки. Дивіться, він одержимий, він воює. А в нього в Дагестані вибухає. У нього там теракти відбуваються. У нього вже президент Тайваню каже, що Китай має переглянути договір, там, який був всередині 19 століття укладений, про те, що території відійшли на Далекому Сході до Росії, китайські, однієї з китайських династій. І це все воно рветься. Воно буде рватися, воно не може триматися постійно. І тому, власне кажучи, в цьому є плюс. Мінус – це в тому, що рватися воно може ще протягом певного часу. І не настільки швидко, як би нам цього хотілося, щоб ми побачили результат. Але, з іншого боку, я вам можу сказати, що з точки зору, скільки б він… Ну, знаєте як, можна реальність не визнавати. Ніхто ж не заважає сприймати реальність по-іншому. Ну, це вже дещо до психіатрії, правда. Її можна сприймати по-іншому, або мати свою точку зору на реальність. Але це ж не означає, що реальність довкола вас перестає бути реальністю. Можна сказати, що на території Курської області не українські війська, а бандити. Можна назвати, що це не Україна перейшла кордон і зайшла відкрито, з важким озброєнням, з технікою, а що це пригранічний інцидент, що це провокація. Так. Можна скільки завгодно це, але ж це не змінює того, що є реальний факт, і що цей реальний факт нікуди не зникає. Оце, власне кажучи, і ігнорування реальності, ігнорувати реальність можна. Путін це робить. Тому він їздить в Монголії, тому він їздить в Азербайджан, тому він говорить все, що завгодно, тільки б не обговорювати проблеми, які є в Росії, а тим більше Курськ, інакше, ніж там бандформування, інцидент, провокація і так далі. Але все одно, як би там не було, іноді просто приходить час, коли цій реальності треба подивитись в очі. Інакше вона тебе просто почне, ну, захлисне так, що ти навіть не помітиш. Отут є великі ризики, в тому числі і для нього, і є певні, скажімо, шанси для нас. Ну, дивіться, тут ж якраз повертаючись до попереднього, що ми говорили, що це ж треба опуститися глибоко вниз, щоб подивитися на те, як там народ російський живе. Стосовно політикуму, буквально у нас 3 хвилинки залишається, хочу ще зачепити тему. Сьогодні Лавров вийшов, сказав про нові червоні лінії Путіна. В контексті того, що Штати, вірогідно, що передадуть Україні ракети «Джазом», і що у разі, якщо дозволять бити ними вглиб по Росії, то це буцімто якась там червона або там якась іншого кольору лінія. Є питання, чому російська верхівка так боїться цього? Ну, у нас є свої далекобійні спроможності, ми їх використовуємо. Вони вже відчули це, відчули далекобійність. Що їм ще, що їх лякає? Ну, їх постійно, тобто,
це ж інше питання. Їм потрібно треба, їм постійно треба піднімати рівень і градус. Тобто, розумієте, вони ж постійно, от якби, дивіться, це ж люди можуть по-різному сприймати. Але західні аналітики, які дають поради своїм урядовцям, своїм спецслужбам, розвідки, вони всі щитують ці сигнали як російська слабкість. І в Росії це розуміють. Ну, тобто, умовно кажучи, дивіться, як же ж можна, знаєте, там, типу, коли на тебе напали і коли тебе вдарили, тобі можна або захищатися і нанести удар у відсіч, або можна відійти і сказати, та слухай, ти не знаєш, з ким зв'язався, я тобі зараз покажу, тільки дай мені подзвонити, зараз приїдуть, з тобою поговорять, або я поліцію викличу, там, і так далі. І от Росія, здавалось би, так, от маючи там ядерну зброю, все, відходять і починають говорити про тактичну ядерну зброю. Ну, треба доктрини переглядати і так далі. Це вже що на Заході ставлять галочку? Ага, значить слабкість проявили. Що робимо? Переходимо до наступного етапу. Який наступний етап? Ракети. JASSM або JASSM. Значить, переходимо до цього. Наступний що етап? Дати право ними бити по території Росії. Що далі? Атакамси по території Росії. І в Росії теж сидять там такі ж самі аналітики, ну частіше це пропагандисти, які історично кричать, що ой, що треба щось робити, бо тому що зараз полетять ракети, зараз буде щось погане. І вони починають про це кричати. А що робити в цій ситуації? Слабкість то проявлена. А що зробити? Ну, черговий раз давайте пригрозимо застосуванням ядерної зброї. Давайте скажемо, що буде щось немислимо, якісь удари, що ми тільки вже не бачили на наших прикладах. Вони ж там вже щось про зміну доктрини, в доктрині своєї казали десь тиждень тому. Це, розумієте, це правильно, так це відхід. Це, тобто це намагання начебто залякати. Тільки як так залякати, щоб сказати, ну ми готові ядерну зброю застосувати, але поки не застосуємо. Тобто це ж теж щитується так. Тому вони остерігаються, тому що бачать, що Захід іде на наступні кроки. І вони бояться, якими ж, а що ж буде далі тоді? І які будуть кроки? А що ж вони пропустять далі? І це, звичайно, от породжує ці страхи, тому змушує їх історично так реагувати. Цікаво, я просто на їхньому місці боявся більше Україну, бо саме Україна спланувала операцію в Курській області, не західні партнери, і саме українські дрони зараз прекрасно винищують НПЗ.